Багато років нас переконували, що найбільшим природнім ресурсом України є земля, сільське господарство. Але, на жаль, наше село надалі залишається небагатим. Чому? І що нас чекає надалі? Ми сьогодні в об'єктиві є Андрій Скоб. Гостем нашої студії є Андрій Кіт, депутат Верховної Ради України, член комітету аграрної політики. Пане Андрію, доброго дня. Що зараз відбувається в сільському господарстві? Які нас чекають реформи реальні? Дякую. Насправді цей рік, зрештою, як попередній, є дуже важкий для українського села. Ми не спостерігаємо ніякого росту ні виробництва, ні добробуту наших звичайних мешканців в селі. Тому що українське село фактично залишене на самовиживання. Протягом останніх 2 років фактично були згорнуті будь-які програми, які були спрямовані раніше для підтримки як сільськогосподарського виробництва, так і різних програм соціального характеру, які стосуються селі, у селі. Більше того, фактично цього року, завдяки тому, що ми вступили в реформи стосовно об'єднання територіальних громад, з сільських рад були навіть забрані мінімальні податки з доходів фізичних осіб. І фактично зараз сільські ради в такому варіанті, як вони перебувають, вони, крім джерел надходжень, які є з оренди землі, вони не мають жодних інших джерел. І це фактично означає, що вони не спроможні фінансувати самі себе. І що робить влада в цьому напрямку? Таке враження, що про село просто забули. Ми знаємо, що в нас земля найцінніша, село нам потрібне, тому що... Ну, тому що, власне, це годувальниця України і село, але реформ ніяких. І слідом все стає важче жити. Що, які реформи? Реформи в селі я би розділив на дві важливі категорії. Одна – це що стосується безпосередньо соціального розвитку села, а друга – це, яка стосується розвитку виробництва в селі. Тобто, що стосується соціального розвитку села, на жаль, ми протягом останніх 24 років побачили, що цей підхід, який був запропонований українському суспільству по роздрібнених територіальних громадах, він не виправдав себе. Здавалось би, мало б бути так, що маленьке село, чим менша сільська громада, чим менша сільська рада, тим більше є порядку, тим більше мало б бути коштів і тим сильніше мало б бути село. А виявилося, що ми фактично є, як результат цієї політики, отримали вимирання тисяч уже сіл в Україні. Очевидно, що сам підхід концептуальний був неправильний. І зрештою-решт зараз ми фактично повертаємося до устрою в селі, який існував ще в нас, якщо брати Західну Україну, за часів Австро-Угорщини. Тобто ми повертаємося до системи старості в селі, в кожному селі, повертаємося до системи великої територіальної громади, яка здатна забезпечувати себе і здатна забезпечувати в тому числі ті громади, які не мають достатньої кількості надходжень. І думаю, що цей шлях, який ми започаткували, ми зможемо довести його в Верховній Раді до осені, і вже нові вибори, які відбудуться в об'єднаних самодостатніх громадах, зовсім з іншим принципом нарахування податків і зборів, які є суттєво збільшені, дасть можливість об'єднаним громадам розвиватися не тільки в рамках центральної садиби, а й в рамках тих сіл, які зараз є фактично кинуті на призволяще. Другим важливим кроком є підтримка СГ виробництва в селі, але я би хотів тут наголосити, підтримка не великих агрохолдингів і пов'язаних з ними трейдерів, а підтримка саме малого і середнього бізнесу в селі. На жаль, на даний момент є вже прийняті якісь невеличкі програми на рівні Міністерства агропромислового розвитку, але вони фактично не працюють в зв'язку з відсутністю фінансування. І в тій галузі парламент тільки став на початок роботи для того, щоб простимулювати саме цей вид діяльності в селі. Але тут ще не почати грати з роботи. Тобто фактично ніяких змін немає. Тобто єдине, що в нас є велика надія на те, що децентралізація влади, так як зараз вона називається, укруплення сільських рад, тобто вони само по собі має підняти українське село. Ну, насамперед, у нас найбільше зараз є дискусій, і найбільше воно є гострим, це, власне, є
можливість, власне, є надання можливості розпоряджатися землею місцевим громадам. Як ми знаємо, за часів Януковича, чи навіть раніше, вся земля, яка знаходиться поза межами місцевих громад, а це, по суті, є, за, якщо це взяти село, це то тільки господарські двори, все, що земля, що за господарськими дворами, вона була забрана з управління територіальних громад і передана в центральні київські структури. Спочатку це були адміністрації, а потім це став вже взагалі досить одіозна структура Держкомзему України. І по сей день воно так і є. Але я бачу, що є в нас рушійна сила в Верховній Раді, яка здатна зламати цю клановість і фактично збагачення декількох людей, яке продовжувалося і навіть минулий рік вже після падіння режиму Януковича. І ми зможемо передати землю в реальне розпорядження громад. Є відповідно зареєстрований законопроект в Верховній Раді, він називається 1159. Проти нього точаться колосальні дискусії стосовно того, чи це потрібно, чи ні. Є, очевидно, що лобі, яке не хоче цього робити, але я впевнений, що подолати злидні можна тільки шляхом того, що ми передамо землю в розпорядження громад і дамо їм можливість самим визначати, якою діяльністю, як і де займатися. Це, з моєї точки зору, є ключовим зараз, яке повинно відбутися, що повинно відбутися в галузі реформування відносин в селі. Якщо громади отримають податки, якщо громади отримають в розпорядження землю, відповідно, вони отримають інструменти для того, щоб впливати на ситуацію самі на своїй території. Це з одної сторони, але з другої сторони, вони так само повинні навчитися бути відповідальними. Тому що я маю неодноразові приклади того, що за деклараціями на місцях деякі керівники не готові брати на себе відповідальність. Тому що отримати кошти і отримати землю – це означає отримати не тільки розпорядження, це означає отримати відповідальність перед своїми виборцями за те, що ти з ним далі будеш робити. І це означає, що в тебе немає оцього містка, яким всі дуже часто дуже зараз керуються, що от там в Києві щось зробили. Тоді не в Києві щось зробили, а тоді це означає, що ти щось не так зробив, і ти повинен відповідати перед виборцями, які тебе обрали. Але це єдиний шлях, яким пройшла Польща, Чехія, Словаччина, Прибалка. У нас іншого шляху немає. І зрештою, це єдиний шлях, який дасть нам можливість і подолати корупцію, яка в нас пронизує все з Києва аж до самого низу. Наскільки є віра, що цей закон буде прийнятий? Бо все-таки лобі дуже серйозне, дуже великі гроші на тому задіяні. І за ті роки, ті мафіозні структури обросли дуже серйозними статками. Я це розумію, але я думаю, що цей закон буде прийнятий. Ми всі декларуємо, так, що ми проповідуємо європейський вибір. Якщо ми це не декларуємо, а насправді робимо, то є дуже зрозумілі і прозорі системи земельних відносин, наприклад, не будемо далеко ходити в Польщі, так? І ми, очевидно, що маємо їх прийняти. Я завжди люблю повторяти, що нам не потрібно придумувати ровер чи велосипед, він вже є, він працює в сусідів і на ньому їздять, нам просто треба взяти їхню модель і зробити її, адаптувати її до українського середовища. Але не треба придумувати її новою, вона існує. Інша гостра дискусія, яка зараз є, вона стосується самої приватизації землі. Так? Та, власне, це хотів запитатися вас. От багато років говорили про те, що треба відпустити землю, треба віддати її в приватну власність. Яка зараз ситуація є? Є дві думки. Одна думка є, що продовжити мораторій на використання, на продаж землі с.г. призначення, друга, що її відпустити. Я хочу сказати, що, знову ж таки, ми маємо дивитися на приклади, які вже є створені в розвинених країнах біля нас. Тобто я не є взагалі прихильником постійного продовження мораторію, тому що це є відтягування вирішення проблеми, а не вирішення самої проблеми. Я згоден десь, що на якийсь короткий період, рік, можливо, два, можливо його продовжити, тому що будь-які процеси, які зв'язані з купівлею і продажею в моменті надзвичайної кризи і зубожіння людей, призведуть до того, що хтось почне наживатися на тому, що люди без виходу почнуть продавати землю. Це для мене очевидні речі. Тобто продаж землі має починатися тоді, коли працює фінансова система в Україні, коли в нас є якийсь мінімальний рівень забезпеченості людей, який дає їм можливість забезпечувати себе продуктами харчування, ліками. Щоб люди не будуть заради того, щоб купити ліки, продавати землю. Але є і другі очевидні речі, що
Це треба відпускати. Це треба в будь-який ринок землі, особливо сільськогосподарський, в кожній розвиненій країні є дуже жорстко регульований. Немає ніякого вільного ринку землі, як тут нам нав'язують наші деякі навіть західні партнери з очевидними інтересами. Тобто ринок землі є дуже жорстко регульований державою. Наприклад, візьмемо для прикладу Польщу. В Польщі людина, яка є власником землі СГ призначення, вона, якщо хоче її продати, вона спочатку зобов'язана це заявити і запропонувати викупити це державі. Угу. Наступне. В Польщі не може один громадянин купити в іншого громадянина землю, якщо він цільово не визнаний фермером, тобто людиною, яка буде використовувати ту землю за СГ призначення. Наступне. Існує чіткий ліміт землі в одній руці. Тобто один громадянин не може купити в другого громадянина не більше, ніж 200 гектарів землі на нього і всю його родину. Тобто це означає, що пороблені дуже чіткі і зрозумілі бар'єри, які не дають можливості посередникам збагачуватися на перепродажі землі, чи взагалі створювати якісь перешкоди для інших членів ринку для виробництва сільськогосподарської продукції. Так само дуже цікаві речі. Наприклад, громадянин, який взяв собі земель, купив земельну ділянку для СГ-виробництва, якщо він 5 років її не використовує, він автоматично може бути позбавлений права власності, і держава має право викупити цю земельну ділянку в нього без його згоди. І це є розвинений світ, це є жорсткі умови регулювання. І найголовніше, що є, що неможливим є взагалі купівля і участь на ринку землі юридичних осіб. А окрім того, є дуже важливим і те, що покупцем і продавцем землі може бути виключно тільки громадянин цієї країни. Тобто багатший сусід не може прийти в Україну з німецьким чи російським паспортом і просто купувати землю, тому що він має набагато вищі доходи. Тобто ринок землі нам потрібен, але до нього так само треба ще, так скажемо так, дорости, тобто з якимось рядом серйозних законів. Андрій, але вже говорили про соціальну ситуацію, яка є в селі, і вона є дуже часто пов'язана і з медициною, і з освітою. Чи є якісь нові, не знаю, закони, ухвали, рішення, щоб все-таки якось допомогти середній освіті в селах, ну і медицині також? Що робиться в цьому напрямку? Ну, бо дуже часто це така плачевна і критична ситуація. Ну, є в депресивному суспільстві, в депресивній економіці дуже часто так стається, що єдиною дієвою мережею, яка працює, це є освіта і медицина. І, по суті, єдиним джерелом надходження і сплата податків від зарплати саме з державних джерел фінансування в випадку, коли не працює бізнесове середовище. І, очевидно, від того виникає досить великий вплив педагогічного і медичного середовища на суспільне становище, на економічне становище в громадах. І є об'єктивно складно проводити економічні реформи, які будуть з одної сторони спрямовані на оптимізацію мереж педагогічних, а з другої сторони будуть спрямовані на головне, на підвищення рівня освіти учнів. Тут дуже важливо зробити баланс і не наламати дров. На першому місці, очевидно, є освіта і рівень знань дитини, яка вчиться. Але очевидно, що на другому місці є вартість, яка затрачає держава на те, щоб вивчити цю дитину. І тут треба завжди тримати розумний баланс. І вся реформа, яка стосується освіти, вона буде побудована, має бути спочатку на дитині, а потім на вартості навчання дитини. То, що стосується медицини, насправді мені складно говорити, але я можу впевнено зараз сказати, що в нас немає в державі, незважаючи на те, що ми маємо залучених фахівців з інших країн, я не бачу в державі взагалі моделі розвитку медицини. Тобто в нас немає ні програми, ні стратегії розвитку. Все зводиться до того, що є банальна боротьба за ліжко-місця, очевидна для кожного лікаря, який працює і думає про своє забезпечення. Ну, місце праці, так, навіть. Очевидним для мене є, що медицина взагалі не фінансується, вона є на залишковому принципу, і вона вже давно є
давно платною, а не безплатною. Тобто в нас немає жодного забезпечення взагалі, навіть самим необхідним медичним обладнанням для надання першої допомоги безкоштовного. І тому очевидно, що нам треба робити якісь реформи. Я думаю, шлях полягає в тому, що має бути створено все-таки дві медицини. Одна має бути державна і стосуватися виключно малозабезпечених верств населення, а друга все-таки має бути страхова. І вона має стосуватися інших верств населення, які повинні сплачувати певні суми, які прозоро потім нараховуються на зарплати лікарів, куди вони ходять. Це і має бути ще третя медицина, це є приватна, яка може бути дуже дорогою, якщо хтось має кошти і має можливість їх витратити. Але дієвої програми від фахівців, запропонованої зі сторони міністерства, я як депутат поки що не бачив і тому не можу давати жодних оцінок. Я думаю, що нам найближчим часом треба буде робити висновки стосовно взагалі роботи Міністерства охорони здоров'я. Прикро, тому що саме відсутність освіти, відсутність медицини в селах і заставляє людей тікати з села, тікати в міста, в більші якісь районні центри. І дуже часто вона є на самовиживанні. Чи ця децентралізація, укрупнення, чи вона допоможе якось втримати людей на місцях? Ну, я назву такі прості приклади. У нас багато доріг не існує вже взагалі. Так? Вони насправді при господарському підході для того, щоб їх зробити просто дорогами з твердими покриттям, не потребують таких шалених коштів, які заявляються нашими чиновниками облавтодору. Так? Наприклад, якщо громада є самодостатньою, вона може купити два самосвали, одну фрезу, один грейдер, так? Взяти з русла ріки чи взяти якусь тверду породу, замовити собі перемішувач на дорогу, є такі спеціальні змішувачі, і зробити дорогу з твердим покриттям. Ну, в цьому році в одному напрямку, в одному регіоні в кількох сіл, в іншому, в другому. Якщо громада не самодостатня, тобто вона не має кілька мільйонів гривень, які потрібні для цього, вона цього не зробить. Але очевидно, що ця громада одна за 3 роки, я впевнений в тому, може переробити всі дороги місцевого значення на дороги з твердим покриттям. Я не кажу капітальні засвальтування, на дороги з твердим покриттям, що абсолютно є достатньо в кризовий період для того, щоб не вбивати машини, а просто їхати на нормальній твердій дорозі. Це такий маленький приклад. Якщо це ми візьмемо одне село, яке взагалі доходу має 600 тисяч гривень на рік, то це є неможливо взагалі, в принципі, воно є приречене. Наступне. Вже є, пройшов 2 читання законопроект, в якому передбачається можливість фінансування доріг державного значення з місцевих бюджетів. До того часу у нас взагалі була незрозуміла переверзія. Тобто дорога державного значення, навіть якщо в бюджеті сільської ради є кошти на те, щоб залатати банально ями, бо там неможливо їхати, якщо сільський голова прийняв таке рішення, за ним зразу йде прокуратура, його можна садити в тюрму за нецільове використання коштів. Такі випадки є, що такі випадки та, є. І люди цього, власне, про те, що ви говорите, люди цього не знають, не розуміють. А людина проста, яка йде через звичайне село за вдитою дорогою, вона не розуміє, що сільський голова не є бездіяльний, що він там цей, вона думає, що та місцева влада це і є корінь зла. Того, що ця дорога взагалі не підсипана банальним щебнем. Ми не говоримо за щось надзвичайне, так? Але зараз поступово ці всі прогалини ми пробуємо ліквідувати. Найбільше зло, очевидно, я так говорив, завжди вважаю, це є стосовно цієї, це взагалі структура облавтодору, яка нікому не потрібна. Але проблема ліквідації облавтодору є надзвичайно великою. Вона полягає в тому, що облавтодор винен колосальні суми коштів приватним інвесторам. І ліквідація облавтодору означає автоматичну сплату всіх боргових зобов'язань, які має Україна вже через облавтодор перед приватними інвесторами. От це є головна проблема, яка вона вічна в Україні, але думаю, поступово вона вирішиться. Мало часу залишається, але я хотів би таку тему ще підняти природних ресурсів. Це дуже часто в нашому регіоні десь добувають вже газ, вже є мінеральні води. Наскільки під час тої децентралізації от прибутки от з цього видобутку будуть залишатися в поселах? Чи щось таке передбачається? На даний момент в проєкті бюджету, тобто в законі про бюджет, який був, цього немає. Так? Хоча я, на моє переконання, це є абсолютно неправильно. Я наведу такий простий приклад зі Стрищини. Моршинська вода сплачує екологічного податку чи екологічної ренти. Це зараз є один податок, він там багато інших груп зведений в один. В рік
близько 200 мільйонів гривень. Ці всі гроші йдуть виключно в державний бюджет. Поруч з тим, в селі, де фактично видобувається вода, немає дороги, немає каналізації, немає взагалі нічого. І де впав рівень води в Кирицях, де люди ще крім того води не мають, та, де всі видобувають. Тобто люди в селі не мають нічого. Тому я вважаю, що головним завданням зараз по перерозподілу, ще додатковому перерозподілу видатків, тобто доходів місцевих бюджетів, повинно бути обов'язкове включення екологічної ренти, часткового відщеплення екологічної ренти в бюджети місцевих громад. Так як це зроблено в невеликій мірі по акцизу, по тютюну, алкоголю і по акцизу на бензин. Ну так, ну бо, скажімо, дуже якось парадоксально, так? Видобувають нашу воду, видобувають наш газ, кар'єри ті самі, які це саме. А люди, яким ця земля належить, які там живуть, цього нічого не мають. Тобто я думаю, що це є дуже важливий момент. Тобто, і все-таки є якесь таке лобі, скажімо так, яке буде цього вимагати, щоб це було в селі. Ну я буду цього вимагати. Я вважаю, що це про крім того, люди реально від того отримують шкоду. Так. Тобто будь-яке видобування корисних копалин на території громади означає, що щось в людей забирають. І це належить все одно тим людям, які живуть на тій території. Я не кажу, що це має бути 100%, бо це в нас є держава, в нас є державний бюджет, який має бути так само сильним. Але часткове відщеплення обов'язково екологічної ренти має бути. Валерій, дякую вам. Я думаю, що ті всі закони будуть прийняті і думаємо, що наше село все-таки виживе і буде жити як найкращих європейських країн. Дякую вам. Дякую вам. Всього доброго. Дякую.